Країною триває. Так, і просто зараз ми говоримо про моржування, моржування по-українськи. Зараз це дуже і дуже популярна тема. Як на мій суб'єктивний погляд, от найкраще говорити або дивитися сюжети про моржування саме на дивані. Тому ми перемістилися на диван. У мене так багато знайомих моржують, отак от зраночко, о 5-й прокидаються, їдуть, окунаються. І прямо дуже щасливі, дуже їм подобається. І угрупування стає все більше і більше і більше. То ми вирішили розібратися, що там таке? Може, це дійсно магія, тому що і на фігуру впливає, і бізнес пішов вгору, і все як треба. Далі історія досвідченого пірнальника, не знаю, в холодну воду, моржа, людини, яка не боїться себе трішечки підморозити вранку з України. Кінець листопада, всього 6 градусів тепла, а для 51-річного підприємця Юрія купальний сезон тільки розпочинається. Коли ще можна таке удовольствие отримати, щоб покупатися? Отак от плавають пінгвіни. От, зараз тіло набирається холода. Чоловік – справжній фанат холодних водойм. Моржує вже 25 років. І не просто так. До цього він часто хворів. У мене був хронічний танзиліт, і у мене постійно була ангіна. Тобто ангіна – це у мене осінь наступала, і наступала період ангін. Плюс безсоння через стресову роботу. Та один випадок у 96-му все змінив. Перед походом у лазню Юрій з друзями вирішив скупатися в холодній річці. І… Это чудо, которое произошло, когда вернулся сон за счет моржевания, это для меня и был первый шаг. А потом оказалось, я перестал болеть. Но вот простудными заболеваниями, грипп, ангины, последний раз болел как раз в 96-м году. Наступне, що помітив бізнесмен, він став значно ефективнішим у роботі. Я завжди приходив утром вялий какой-то, і навіть після зарядки, після пробіжки, все одно вялий. Но как только ты погружался в прорубь, у тебя сразу взлетал тонус, используя прорубь как такую, знаете, естественный стимулятор, который дает и здоровье, и энергию. И мне еще когда-то вернуло сон, то, конечно, не использовать такой инструмент я не мог. Це помітили його колеги і теж стали загартовуватися холодом. У меня партнеры все болели. Начиналась осень, они уже как мумии ходили в этих шарфиках, по месяцу лежали дома. После какого-то момента они решали зайти в прорубь, и все. С этого момента жизнь и у них менялась. Они переставали болеть. И вот эти наблюдения многолетние привели меня к четкому убеждению, что вода обладает определенным чудом. Уже зараз Юрій – співзасновник клубу моржів «Пінгвіни». У ньому вже близько 2000 людей по всій Україні. Вступити до них може кожен, незалежно від статі і віку. Самому старшому 79 років, чемпіон України по вейкборду. Ну, тобто, ну, це ж показатель, він теж купається. Тобто, енергетики вистачає для того, щоб 79 років иметь нормальное тело, физически развитое, и иметь энергию. Чудо еще и в том, что на каком-то этапе тебе холод начинает нравиться больше, чем тепло. Но стоит различать моржевание, закаливание и переохлаждение. Холод при моржевании – это кайф и здоровье, но при переохлаждении – это зло и мучение. Какой-то великий сказал, что лекарство от яда отличает доза. Так и с холодом. Шоковая терапия холодом – это здоровье, тонус, энергия и кайф. Резкое погружение в ледяную воду сразу вызывает шок у организма. И он сразу включает уникальные резервы саморегуляции. Тело чувствует холод, мозг дает команду клеткам немедленно поднять температуру и греть тело. Начинается внутриклеточная реакция генерации тепла, и температура взлетает до 38-39 градусов, разогревая кровь. Судя по исследованиям, этот термореактор уничтожает все микробы, которые успели поселиться в организме и должны были вызвать грипп или простуду, ну и другие температурочувствительные заболевания. После разогрева крови сердце, как насос, начинает усиленно разгонять разогретую кровь к конечностям и коже, стремясь согреть тело. Именно поэтому после 30 секунд выхода из проруби становится жарко, а тело парит и краснеет. Ну а активное прокачивание крови по всем сосудам приводит к разгону крови по телу и в мозг, что приводит к эйфорическому состоянию и резкому взлету тонуса и энергии, которая сохраняется в течение дня, и, конечно, после такой гиперэнергетической работоспособности вам обеспечен глубокий сладкий сон. Такое объяснение мы нашли у медиков и проэкспериментировали на себе. Именно эксперимент на себе лучше всего убеждает о чудесах, которые дарит моржевание. И каждый это может самостоятельно проверить и убедиться, что это работает. А некоторые врачи и фармацевты стараются нас забить стереотипами о вредности моржевания. А мы на своем личном опыте понимаем, что многие то, что говорят они, неправда. Хотя я постоянно слышу, что мужчины простудят предстательную железу, и мы станем импотентами. Что гипертоникам и другим тоже нельзя.
Но что касается секса, то тут все в порядке. После проруби взлетом тонуса мальчики очень активны, и по отзывам женский пол остается очень доволен. И впрочем, мы не заметили, что кому-то из начинающих моржей стало хуже. Мне кажется, что здесь идет банальная борьба за клиента. Здоровые люди не нужны ни врачам, ни фармацевтам. Доктора остаются без работы и доходов. Советую вам провести эксперимент. Посчитать в телеке, сколько рекламируют лекарств в одном среднем 15-20-минутном рекламном блоке. Я насчитываю в среднем от 13 до 17 реклам лекарств. И при этом ни одной рекламы закаливания или физкультуры. Бюджет на медицину в 50 раз больше, чем на спорт. Вот и ответ на все вопросы. Ведь прорубь бесплатная, и это выгодно только жителям. И только окончательно деградированное население не понимает, что профилактика лучше и дешевле, чем лечение. И что здоровый человек имеет высокую производительность в бизнесе и очень хорошее качество активной жизни с положительными эмоциями, что в свою очередь еще больше продлевает яркую насыщенную жизнь. Но или потому, что лекарства в аптеках подорожали, или действительно народ видит, что иммунитет – это уже вопрос жизни и смерти, но моржевание становится модным и популярным, пингвинов становится больше. Что касается успеха в бизнесе, то тут уже точно наблюдается прямая связь. Конечно же, без образования и профессиональных знаний ничего не поможет. Но в плане трудоспособности и соображаловки тут явный прогресс. Именно моржевание дает такой энергетический импульс, что башка как будто проясняется и очень хорошо летает весь день. Что само по себе уже конкурентное преимущество в скорости принятия правильных решений и идей. Поэтому большинство моржей бизнесменов нашего комьюнити достаточно успешны. Вопрос, можно ли купаться после бани, то это хорошая полезная процедура, но далекая от моржевания и работающая на тепловом контрасте. Для вызова чудодейственного эффекта моржевания заходить в воду надо не разогретым, только так включается внутренний волшебный механизм саморегуляции. А потом можно идти и в сауну на вторую процедуру парения и теплового контраста. Яркие эмоции добавляют фан, его у пингвинов очень много. Помимо аквапарка с горкой, это и поза кёрлинг, скольжение по льду на животе, и бандеровская рулетка, кто быстрее провалится, и плавание подо льдом, и бег по льдинам, ну и многое другое. Крім того, що кожен з моржів зміцнює своє здоров'я і отримує заряд енергії після купання, вони ще й доволі весело проводять час разом. У нас є плавання в холодній воді, тобто коли ми там 15 або 30 метрів плаваємо. У нас є бої подушками на льодяних серфах. Тобто це вже фан, який супроводжує це моржування. І це, можливо, ми робимо цей басейн і, в принципі, тут купаємося. Ось так. Випадкове купання в Ополонці у 96-му році змінило життя. Спочатку Юрія, а потім сотні людей з його оточення. І, здається, зупинятися вони не збираються. То, можливо, і мені спробувати приєднатися? От і Маша каже, все, я пішла, зачекай, секундочку, наш Андрій Іванюк поїхав на місце, де моржують кияни, він з нами зараз на прямому зв'язку, і Андрію... Привіт! Вау, яка в тебе шапка, клас! А чому ти в шапці, пінгвіна? Добрий ранок, студія. Гриша, я скажу тобі більше. Якщо б ви бачили повну картину, яка тут відбувається, у вас з'явилось би інше запитання, наприклад... Чому я без штанів? Друзі, насправді історія Юрія і знайомство з ним вплинуло на мене. Я реально вирішив змінити своє життя, вирішив розпочати власний шлях моржа. А за збігом обставин клуб моржів називається «Пінгвіни». Саме тому я в цій шапці і сьогодні збираюся пригнути ось у цю холодну воду. А ось і пінгвіни, дивіться, скільки їх тут сьогодні. Привіт, привіт. Всім привіт, хлопці. Давайте швиденько. Перше, чому пінгвіни? Вода – це наша сила. Тому що ми моржуємо, тому що ми в холодній воді, це наше здоров'я. Добре, давайте так швиденько. Я сьогодні вперше збираюся піти у холодну воду окунутися. Дуже швидко і коротко. Що мені потрібно знати для того, щоб зараз вперше піти у холодну воду і щоб все пройшло круто? Якщо ви окунаєтесь вперше, головне, щоб це було швидко. Тобто ви налаштувалися, не думайте довго, зайшли, окунулися приблизно 7 секунд. І якщо окунаєтесь, то окунайтесь обов'язково з головою. Тобто, щоб все тіло у вас було під водою. І після цього виходите і насолоджуєтесь тим, що отримали. Ви так розповідаєте впевнено, ви розумієте, що мені вже холодно стояти тут ось без штанів? Я розумію, але кожна здорова людина може це зробити без шкоди для свого здоров'я. Тобто, якщо у вас немає проблем з сосудами або немає проблем із серцем, ви навпаки отримаєте тільки задоволення. Ви отримаєте потрібні гормони, адреналін.
Ні, дуже класно в тому, що коли ти ниряєш і виходиш з чудовим настроєм, в те все тіло просто розганяється до такого рівня, що ти потім повністю здоровий. Про це я хотів запитати, коли я вийду? Давайте так, можливо, і я піду в воду. Коли я вийду, як мені правильно зігріватися? Просто виходити і нічого не робити. Не розтираєтесь, не скажете, стоїте, і рівно через одну хвилину вам стає повністю тепло. В мороз мінус 10, мінус 20 градусів, ви стоїте в шортах і вам тепло. А, ну що, друзі, підтримайте мене тоді. Так, я пішов з тобою. Давай, воу. Ти зможеш. З першим снігом. Виконую одну мрію свою з дитинства. Пам'ятаю, дивився прогноз погоди і завжди мріяв бути цією людиною. Тому прогноз погоди для українців. Температура на вулиці зараз мінус 1 градус. Перший сніг випав у столиці, як ви бачите. Пар йде. І я спробую покупатися. Бачите, тут все зроблено для того, щоб можна було моржувати. Тут дерев'яні перила, щоб не прилипали руки. Зручний спуск. І зараз спробуємо водичку, яка температура води. Давай. Перша доза безплатна. Дуже холодна вода, колеги. А ми пінгвінчики. Я виглядаю зараз як впевнена людина. Так. Це має зустатися. Тут хвостик трохи чого-то. Ще і присідати. Можна все дати? Так, ні. Раз, два, і зробили. Все. Доганяємо нашого. Ребята, наскільки я пам'ятаю, казали, що зараз має стати тепло. Поки що досить холодно і тіло все зжате. Ось подивіться, хлопці показують, як це правильно робити. У них якось це впевненіше виходить. Друзі, поки що чекаю. А подивіться, що робить Юрій, який розповідав мені, як правильно. Друзі, ну це точно не мій рівень. Але хочу сказати одне, реально стало тепло, подивіться, я на вулиці, мені не холодно. Ну що, колеги, коли ви побачили це все, і ось це все, чи готові повторити наш досвід? Це класно, це прямо супер атмосфера. У мене питання, як він стрибнув, якщо там по коліна води, вони там. А він знає місце, там ополоночка. Я з великою повагою ставлюся до людей, які можуть отак от в воду пірнути. Боже, яка у вас прекрасна атмосфера. Але реально холодно мені. Але да, мені теж, коли я на тебе дивився, коли я на Андрія дивився, мені хотілося так якось під ковдрочку якусь, під подушечку, ну, коротше кажучи. Але їх енергія заряджає навіть з екрану, знаєш? Ну, навіть якщо не пірнав, вони такі зранку дійсно бадьорі, що, можливо, варто спробувати, якщо ви цього ще не зробили.